Автомобілі правоохоронців, швидкої або ж пожежників, обладнані сиренами і проблисковими маячками, неспроста. І якщо вже рухаються, увімкнувши спеціальні сигнали, їх поспіх не випадковий. Інші учасники руху, помітивши такі автомобілі, зобов'язані негайно зреагувати. Як тільки водій побачив автомобіль, який рухається з проблисковим маячком, відповідно, якщо це синього кольору, він має прийняти якомога правіше зменшити швидкість. Якщо включений проблисковий маячок червоного кольору, водій зобов'язаний прийняти вправо і до повної зупинки транспортного засобу для того, щоб надати безперешкоджений проїзд даному автомобілю. Вимоги відомі, втім дотримуються їх не всі, стверджує водій карети швидкої. Є багато випадків, що не пропускають швидку, не дають дороги. Переважно їде швидка, то просто так не їде, а хворого тяжкого везуть. При цьому карета швидкої рухається із високою швидкістю. Відтак, перешкоджання її вільному проїзду може призвести до аварійної ситуації. Було, що у нас коло маяка, не коло маяка, а коло обеліска, не пропустили швидку. Стукнулося дві машини, швидка і Жигуль. Лікарі отримали травми. Перегружали з машини в машину хворого тяжкого. Аби подібне не повторювалося, Державтоінспекція області щороку проводить операцію «Спецсигнал», в рамках якої, щоб нагадати водіям правила дорожнього руху, автомобілі ДАІ разом із каретою швидкої їздять вулицями Тернополя, увімкнувши сигнали синього кольору. Приймаємо праворуч, зупиняємося, пропускаємо колону водії. Водій КамАЗа, праворуч, приймаємо, зупиняємося. Операція «Спецсигнал» є профілактично-виховним заходом, кажуть в Державтоінспекції. Втім, цьогорічна операція стала водночас і каральною. На порушників, які взагалі не реагували на проблискові маячки, відразу ж складали адмінпротоколи. Відповідно до статті 122 частини 3 Закону України про адміністративні правопорушення буде накладатися штраф від 510 до 680 гривень. Навіть попри те, що під час операції швидку супроводжували автомобілі Державтоінспекції, безперешкодно надавали рух не всі водії. Уже за першу годину спецсигналу було складено 5 адміністративних протоколів.